Вітаю, це україномовне історичне шоу HistoryXL. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо, що таке Томос, поспілкуємося зі священнослужителем та дізнаємося, що ж дає Томос Україні. Патріарший і синодальний Томос – надання автокефального церковного устрою Православній Церкві України. Спочатку повернемося трошки до історії. 6 січня під час спільної літургії Вселенський патріарх Варфоломій вручив митрополиту Київському та всієї України Епіфанію Томос про автокефалію Православної Церкви України. Я хочу зауважити про цю подію, про яку ви нагадуєте. Це кульмінація того довготривалого шляху, яким пройшло православ'я України до отримання цього юридичного документа. Томос – це юридичний документ, який надає Вселенський патріарх тій чи іншій помісній церкві, визнаючи її як автокефальну. Авто і кефал – незалежне вголовування. У світовому православ'ї народилася іще одна помісна церква, яка по достоїнству займає 15-те місце в диптиху. Диптих – це список православних церков. У нас у православних немає такої вертикалі влади, як в римокатолицькій церкві, там папа римський, під ним всі решта. У нас світове православ'я, як можливо так сказати, складається з 15 помісних православних церков. Давні церкви – це Константинопольська православна церква, Єрусалимська православна церква, Антіохійська православна церква і Олександрійська православна церква. Решта 11 церков православних, помісних, незалежних, тобто автокефальних, вони виникли як наслідок надання їм Томосу від патріархів стародавніх церков. Реакція Російської православної церкви не примусила довго чекати. Одразу пішли звинувачення та дезінформація щодо неправомірності надання православній українській церкві статусу автокефальної. Патріарх Кирил навіть надіслав листа Вселенському патріарху, у якому закликав не надавати Томос Україні. Але погрози російських КГБшників в рясах виявилися марними. Україна Томос отримала. Що ж це означає для нашої держави? Безумовно, так як українська церква не мала своїх парафій за кордоном і на святій землі, то ми просилися і нам дозволяли звершувати богослужіння. Але молитися разом з нами вони не могли, бо не було признання нас як помісної, тобто незалежної православної церкви. Після визнання нас як автокефальної церкви, безумовно, знімаються перепони, не тільки юридичні, а й канонічні, які заважали б нам жити повноцінним християнським життям, в тому числі і молитовним, з іншими православними церквами світу. Це допоможе православним в Україні об'єднатися в єдину помісну православну церкву. Що було основною перепоною до об'єднання? Сторони тих, хто не бажав бачити об'єднане православ'я або українську православну церкву на теренах України. Вони казали, що ми не визнана церква, тобто ми не канонічні, а потім додавали і неблагодатні, і що тільки нам не довелося почути. Так от тепер ця перепона знята. У відповідь РПЦ впроваджує відкриття екзархатів у країнах Євросоюзу та Азії. Це своєрідні філіали РПЦ, функції яких докорінно поки що невідомі. На цьому на сьогодні все. Задавайте питання у коментарях, слідкуйте за новими випусками і до нових історичних зустрічей.